Віду кадрів. Привіт, друзі! З вами відділ кадрів. І ми на фестивалі «Остання столиця», який цього року присвячений 100-річчю подій 1917 року. Цього року організатори обіцяють дуже масштабний захід. Запросили гурти музичні, які будуть виконувати свої композиції, а також дуже багато реконструкторів з усієї України. Ми побачимо їх ходу і бій реконструкцію на Вірменській площі. Тож будьте з нами! З нами весело! А зараз ми візьмемо короткий коментар в учасника цього даного дійства. Доброго дня! Доброго дня! Чому саме Українська Народна Республіка? Ну, тому що це дуже важлива сторінка нашої історії, і нам потрібно пам'ятати кожну сторінку, особливо цю. То в тій сторінці, на жаль, ми програли, і ми повинні зробити, винести всі уроки для того, щоб наша незалежна Україна жила далі, і ми вже ніколи не опинялися перед межою знищення, як ми опинилися на початку 20-го століття. Досить таки було, лунало багато пострілів, казали про австрійську гармату і все інше. Чи дійсно така техніка була в УНРівців? Так, дійсно, це були трофейні, власне, такі австрійські артилерійські знаряддя, гармати. Нам їх постачали наші союзники, бійці української галицької армії УГА, які захопили їх в поляків. Ну і, власне, також у УНР були також трофейні гармати, які вони часто захоплювали в червоних військ. Адже червоні війська, особливо на перших етапах, вони дуже швидко лякалися, тікали прямого наступу, особливо штикової атаки, і через це втрачали дуже багато боєприпасів, що було на руку нашим воякам, які їх захоплювали. Ну і суто такий сучасний коментар. Жарко? Шумно. Ну, насправді, не дуже. Перших 15 хвилин жарко. Далі, в принципі, звикаєш. І на останній столиці ми не могли не поспілкуватися з організаторами. Це Олександр Заремба, голова Кам'янець-Подільського військово-історичного товариства, а також директор Національного музею-заповідника. Розкажіть про фестиваль. Звідки взялася ідея його проведення і чому саме от той період? В Кам'янці-Подільському фестиваль «Остання столиця» ми проводимо з 2011 року. Перших 3 роки це був дуже масштабний загальноміський захід. Потім, коли почалася війна на Сході, ми якось не наважувалися реконструювати бойові дії в місті. Але з часом стало зрозуміло, що цей конфлікт надовго, а такі речі, як фестивалі, особливо історичного спрямування, військово-історичного спілкування, вони потрібні людям в такий час не менше, ніж в мирний. Тому що саме такі фестивалі дають зрозуміти, чому ми воюємо, за що ми воюємо і що ми, власне, відстоюємо. Крім того, є багато заходів для тих, хто, власне, цікавиться цією тематикою, цим періодом. Це і відкриті лекції ми проводили на теми, пов'язані з Кам'янцем, з добою УНР. Це і для всіх бажаючих екскурсії в історичному таборі учасників, щоб люди могли ближче познайомитися з побутом солдатів початку 20-го століття. Всі охочі могли подивитися зблизька макети зброї, власне, саму зброю, послухати, як вона працює, з її історією, і так далі, і так далі. Далі дуже сподіваємося, що відвідувачам сподобалося. Було досить цікаво. Були матроси, дінікінці, махновці, були краскоми. Ведучий оголошував, що стріляють саме з австрійської гармати. Так, справа в тому, що той бій, який ми відтворювали, це досить умовний бій. Це не
детальне відтворення якихось конкретних подій, тому що, власне, вуличних боїв в Кам'янці в 1919 році великих не було. Місто, коли брали, то основні бої зосереджувалися на його західних, це початок червня 19-го року, всі бої на західних околицях міста. Це Козак, це Довжок, це Зіньківці, от там. Потім з Кам'янця червоні відступили в напрямку на залізничний вокзал і далі на Ярмолинці. Армія УНР їх переслідувала по північній околиці міста, намагаючись відрізати від Ярмолинець, але не встигла, більша частина більшовиків відступила. Власне, на цих площах, на вулицях боїв майже не було. Присутність тут матросів, ну це теж така умовність суто реконструкторська, але вона цілком правдоподібна, тому що в червоних загонах, в Червоній армії багато революційних матросів з Балтійського флоту приймали участь, в своїх, зокрема, в більшовицьких. Анархісти, різного штабу анархічні загони, вони були по всій Україні. Ну, найвідоміша там армія Махна, щось таке. Але це теж були і менші загони, які теж епізодично могли вливатися в Червону армію. Адже і загони того самого Махна якийсь період воювали під червоними знаменами. Чому, власне, Галицька або австрійська, верніше, гармата? Справа в тому, що за часи перших визвольних змагань з Кам'янцем напряму можна пов'язати один з самих таких відомих підрозділів українського війська – це 3-я залізна дивізія армії УНР. Вона сформувалася в початку червня 19-го року, саме під час боїв за Кам'янець. Фактично, бої за Кам'янець – це перші бої цього підрозділу. І ця дивізія, вона має велике символічне значення, тому що вона складалася з 3 полків, і всі 3 полки були зібрані з різних частин України. 7-й, 8-й, 9-й полк, якщо не помиляюся. Один з них був – це рештки Синьожупанної дивізії, стереотипно найбільш відомої. Другий – це частини 16-го пішого загону, якщо не помиляюся, це бувша російська імператорська армія. І третій полк – це були рештки Галицько-Буковинського куріння. А власне, жителів Галичини, і вони якраз мали, ті, хто був в австрійському війську, вони мали спорядження озброєння австрійське. Тому і частина у нас реконструкторів українського, так би, боку, вони теж мали однострої Галицької армії, Галицько-Буковинського куріння, ну і озброєння, відповідно, австрійська гармата. Кам'янецька доба під час визвольних змагань вважається найтрагічнішою. Розкажіть нашим глядачам про Кам'янецьку добу і, власне, чому остання столиця? Кам'янецька доба – це, мабуть, останній в 19-му році потужний ривок проти більшовиків. Чому драматично? Тому що починалося все з майже катастрофи. Українські війська були вибиті за територію Надніпрянської України, за Збруч. Там не мали власної території, не мали жодних ресурсів для поповнення війська, для поповнення бази військової. Тому життєво важливо було чим швидше перейти з Бручі, зайняти хоча б якусь територію Надніпрянської України, на якій уряд УНР був легітимним урядом на той момент. Основний удар був спрямований на Проскурів, бо Проскурів – це важливий, ну, Хмельницький, сучасний важливий залізничний вузол, і не контролюючи його, контролювати залізничну мережу в регіоні було неможливо. А ця мережа була потрібна для перекидання військ, ресурсів і так далі. На Кам'янець-Подільський, з боку Скали-Подільської, був спрямований допоміжний удар. Район Кам'янця-Подільського займала 14, якщо не помиляюся, Бессарабська дивізія, ну я вже зараз можу і щось трошки наплутати, вивчаюсь. Досить строкаті більшовицькі війська, частина яких перейшла через Дністер після того, як румуни зайняли територію сучасної Чернівецької області. Агресивно якось воювати тут вони не мали великого бажання, і коли почався наступ 3-ї залізної, то вони досить швидко залишили свої позиції і відступили. І таким чином, а бої в районі Хмельницького, Проскурова чинилися ще якийсь час. Вже на 3-й день наступу Кам'янець був зайнятий, більшовиків звідси відігнали. І це був той перший плацдарм, з якого почала відроджуватися Українська Народна Республіка на власній території. Вже 5-6 червня сюди переїхали державні інституції, власне, міністерство, приїхала сама директорія, Кам'янець став тимчасовою столицею України. Як довго Кам'янець був столицею? Трошки більше 5 місяців, до листопада 1919 року. Тяжкі бої йшли червень-липень, потім в липні з території Галичини, з Дністра, армія Галара вибила Галицько-українську армію. І отут тут було об'єднано дві армії українських, і вони повели спільну боротьбу проти
зовнішнього ворога. Як казав Ісак Мазепа, міністр внутрішніх справ той момент УНР, що це була найдраматичніша, як ви вже сказали, доба в історії визвольних змагань, але перша, коли об'єднані українські сили з всієї України зібралися разом, щоб боротися проти спільного ворога. Пік успіхів цієї Кам'янецької доби – це якраз 31 серпня 1919 року українські частини вступили в Київ. Це найбільший от успіх літа 19-го року. Але там почалися нові проблеми, стикнулися вже в Києві з новим ворогом, денікінці. Певний час не знали, як себе з ними вести. Білі війська не пішли ні на які переговори, таким чином стали відкрито ворогувати. Ну і це призвело з часом до так званої листопадової катастрофи, коли частина Галицької армії, майже вся Галицька армія перейшла на бік Денікіна, фронт розвалився, українські війська вимушені були згодом піти в так званий зимовий похід по запіллю ворога і шукати союзника в обличчі Польщі. Ну, це дуже складний, дуже насичений подіями період, так двома словами важко розповісти. Які плани фестивалю «Остання столиця»? Розвиватися і рости. Хочемо трошки більше учасників і дуже хочемо більше саме освітніх, популяризаційних заходів в рамках фестивалю для його відвідувачів. Тобто один бій – це, звичайно, добре, він приваблює багато глядачів, туристів, але хотілося, щоб люди як можна більше мали нагод знайти нову інформацію, щось цікаве, щось важливе для себе в цій темі, в цьому періоді. Для реконструкторів ви казали про тактику. Розкажіть, що це таке і як це проводиться? Це тактична гра, це, власне, не для глядачів. Це спроба трошки закріпити якісь свої навички, знання в тактиці початку ХХ століття. Це всі учасники фестивалю діляться на дві частини. Дається певний терен цієї гри, одні обороняють, другі захоплюють. Головне завдання не виграти чи програти, чи щось таке. Головне – спробувати маневри, спробувати пересування, прийоми, які використовувалися під час боїв в ті часи. Ну, наскільки я розумію, реконструкція йде по сценарію. Це не просто так, ви там, ми там, а тепер давайте зіткнемося. Показовий бій, так, як правило, по сценарію. Якщо це тактика, то там тільки якісь вхідні дані даються. Тобто, от ви закріпляєтеся тут, а ми вас вже намагаємося звідти вибити. Яким саме чином вирішуємо ми, як укріплятися, вирішуєте ви. Тобто, тут вже більше дійсно гра йде, а не... Дякую вам за досить таку цікаву інформацію. Бажаємо останній столиці розвиватися. Дякую. На все добре. Відеокадрів. А зараз поруч зі мною стоїть людина у червоних шароварах. Але не козак. Це Олексій Колісник. Доброго дня. Доброго. Олексій, розкажіть о вашому клубі. Ну, у нас, собственно говоря, з Кам'янцем связи давні. Ми сюди приїжджали і на Теру Героїку, і на Останню Селесю неоднократно. Взагалі реконструкцією. У нас клуб старий, я займаюся ще. Сейчас Красная Армия. Это ваш единственный персонаж или есть другие? Нет, у меня вообще 28 комплектов. Идет, естественно. Ага. То есть красные шаровары есть и казачьи, да? Да. Это просто один из образов, потому что нельзя показать войну, не показав противника. Ну, безусловно. Очень интересный был момент, когда вы стояли на тумбе и проводили такой парторг, да, партмитинг. Расскажите, это все происходит спонтанно или есть написанный сценарий? Это был экспромт. Это был экспромт. Если по передвижениям на поле, конечно, был сценарий, потому что должна быть согласованность, то митинг – это был экспромт прямо по ходу. Как вы относитесь лично к событиям 17-го года? Третий универсал, УНР и все остальное. Я вообще к тем событиям отношусь, никак не отношусь, я в это время не жил. Ну как, как зритель отношусь. Правильно, ну, нельзя изменить историю ту, которая была. Можно изменить историю ту, которая есть сейчас, учесть ошибки, если это, конечно, возможно, потому что... Очень-очень часто история повторяется в сходных ситуациях, и ну, как следующее поколение ничему не учит. Дорогое ли это удовольствие? Конечно. Но удовольствие, я вижу, по вашей улыбке приносит оно немало. Ну, да, конечно. Иначе я бы не занимался этим 30 лет.
поспілкуємося із глядачами цього масового дійства. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі цей захід? Дуже подобається. На нього приходимо вже не перший раз. Андрійко назбирав повні кишені гільз. І це історія нашого міста. І, звичайно, хочеться бути в вирі подій. А що вразило найбільше? Найбільше? Ну, звичайно, гримало дуже гарно. А мене вразить найбільше те, що буде пізніше. Це хлопці, які зараз співатимуть. Бо то, що мені дуже подобається автентичний спів, і, власне, їх я найбільше чекаю. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ви будете зараз іти і побачите бабусю, яка буде перелякана питатися, що це траплялося, що ви, як ви їй це поясните? Я поясню, що сьогодні в нас свято, так, у нас фестиваль відбувається «Остання столиця». Ну, в принципі, історичні факти, я їй поясню, що власне хлопці реконструювали битви ті. На фестивалі «Остання столиця» першими на сцену вийшли гурт «Чорноморці». Хлопці, доброго дня! Доброго і вам! Це лідер гурту Сергій. Сергій, розкажіть, скільки гурту років? Насправді не такі ми вже старі, як давні. Небагато років. Ми недавно підняли цей проєкт. Він був, фактично йому повних таких 3 роки. Зараз ми трошки змінили склад учасників, працюємо над якістю звучання, і тому хочеться, знаєте, різні обставини у людей є, які, на жаль, не всі можуть з нами бути, але ми хочемо, щоб все ж таки цей проєкт тривав і співати, і щоб кубанську Україну знали. Кубанська Україна, але все одно Чорноморець. Чому не Ростов, наприклад? Тому що, власне, чорноморцями називали тих кубанських козаків, які були нащадками запорожців. Mm-hmm. Тобто це, власне, є українці, їх так, щоб всередині кубанського війська після об'єднання. До того чорноморським називали. З 1791 року, як вони попали туди на Кубань, на даровані землі від імператриці, вона їм дарувала землі до річки Кубань. Власне, і вони на цих була оборонна лінія кубанська, і вони там жили, оживалися, несли пограничну службу, і потім з 1791 по 1861 офіційно вони називалися Чорноморським козачим військом, ну, тобто Чорноморським, власне. А з 1861 року вже, коли вирішили об'єднати, його назвали Кубанським козачим військом. І об'єднали два війська лінійних козаків, це, власне, нащадки донських козаків, росіяни, етнічно приналежні, які не говорили українською, а говорили російською. Їхній уклад життя був інший, вони жили всі разом. А чорноморці, так як у нас, тільки син десь відходив, зразу йому будувалась окрема хата. Тобто абсолютно такі. Досить такий цікавий, автентичний спів, який схожий, безумовно, на український стиль, але все одно трохи не такий. Де ви берете ці обробки? Це не обробки, це оригінальні речі, взагалі, які ми співаємо, власне, від носіїв традиції, від тих старожилів, яких свого часу в 70-х, 80-х, там, 90-х роках вдалося записати на аудіоплівку любителям, науковцям, тобто всі ті, хто, поділився своїми архівними записами з нами, щоб ми могли це співати. От і все. Там є і російські збирачі, і наші з Києва їздили, тобто, свого часу була проведена певна збирацька робота. На жаль, ми трошки не застали вже цей процес, бо ми такі, відносно молоді. Це все ж таки багато людей вже відійшло, тих справжніх носіїв, тих, кому там, які були народжені там в кінці 19 століття. От вони знали. Вони багато чого знали і багато чого передавали і намагалися, власне, зберегти. Хоч і страждали вони там дуже сильно. Якщо у нас було розкулачування, то в директива від 19-го року була про розкозачування. Тобто першим пунктом поняття розкозачування було поголовне фізичне знищення козаків. Це Троцького наказ, який є, і ви можете знайомитися. Тобто уявіть, у нас, все ж таки, відносно ще не так все було важко. І в таких умовах кубанці все одно зберегли, і ще не вмерла Україна, яку ми співали. Я от тільки хотів сказати, що в такій обробці гімну я ще ніколи не чув, але досить цікаво. Дякую. Ну, власне, він...
записаний був в Станиці Переяслівській от, від гурту «Старожилів» в 93-му році, да, 93-му, бо я сказав 91-му там на сцені, в 93-му році, 1993. Махновські шапки – це обов'язковий атрибут? Це не махновська шапка, це типова папаха, яка була уставною і для кубанського козачого війська. Вона була простягана на ваті і мала тимлюк, тобто це такий суконний мішок. І зверху обшивалася овчиною. І все. Це так ми думаємо, що це махновські шапки. Це типова шапка, в якій обов'язково під черкеску, отак от мало, отак як Дмитро виглядає. От, власне, найдужче це до Першої світової війни так всі виглядали. Потім уже почали виглядати під визвольні змагання так, бо попахи практично зменшились. Така висота, вона цікава, але у бойові дії показали, мабуть, практику, що все ж таки до зменшення. Окрім співів, ви участвуєте в реконструкційних боях? Конкретно в цих боях ні, але, мабуть, у хлопців було би бажання це зробити. Конкретно сьогодні не вийшло, бо ми все ж таки після бою зразу мусили співати, вирішили цього не робити, щоб зберегти сили і бути трохи в формі. Дякуємо вам за гарні ваші пісні, за ваш суперчудовий виступ. Дякую. І чекаємо вас наступного року у гості. Дякуємо, обов'язково приїдемо. Сашко, якщо запросить, так точно приїдемо. На останній столиці Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця». Доброго дня, Сергій. Доброго дня. Сергій, розкажіть, вас запросили, чи це була ваша ініціатива виступити на цьому фестивалі? Запросили. Сергій, як довго існує гурт? Доволі таки довго. Активна діяльність з 2003 року, а зародився він ще раніше, в шкільні роки, коли я там ще навчався, да, як грати на гітарі в 10 класі. Є така історія, ну, надумана чи не надумана, зараз кажете ви, що в 2000, в районі 10-го року гурт «Тінь сонця» приїхав в Кам'янець-Подільський на конкурс «Таланти» відповідного року і виступив. І при нагородженні ви мали отримати першу премію, але вас не було, тому що ви поїхали далі в тур. Чи це правда, чи ні? Слухай, так красива така легенда, ми будемо використовувати її кожен раз, коли будемо їхати в Кам'яне, згадати. Ні, насправді це все неправда. Які творчі плани у гурту «Тінь сонця»? Ну, продовжується ще фестивальне літо, багато планів і на вересень, на осінь вже плани сольні тури по Україні. От, ну і, власне, на початок наступного року ми готуємо, от, власне, ювілейний концерт до нашого 15-річчя на сцені. Дивіться, я досить таки довго прожив в Києві і завжди проїжджаючи по бульвару Перова, там є така зупинка, на якими великими буквами написано «Тінь сонця». То ваших рук справа чи ні? Ні, я там дуже рідко буваю. Це взагалі такий район, ну, бачите, і неформалів, і, можливо, представників інших субкультур. Представників інших субкультур нібито більше, але неформали перемагають, пишучи «Тінь сонця». Дивіться, що міг би зіграти «Тінь сонця», щоб вразило абсолютно усіх? Тобто змінити кардинально стиль, чи просто випустити одну пісню, яка не підходить під ваш формат абсолютно? Ну, вразити багато чим можна, потім можеш вразити позитивно і можна негативно вразити. Ясно, що негативно можна зіграти якусь там попсу і це нікуди не буде годитися. А от, ну, щодо хороших пісень, то ми стараємося їх періодично випускати. Мені здається, наша нова композиція в дуеті з Христиною Панасюк, яку, до речі, ми сьогодні будемо презентувати в Кам'янці, вона доволі таки представляє оновлений саунд і взагалі музичне бачення від «Тінь сонця». І вона, ну, наскільки я знаю, людям подобається. Чи «Тінь сонця» може просто от взяти і приїхати в бар, стати на інструменти і заграти, просто їдучи по дорозі? В принципі, так. У нас нещодавно була така історія. Один фестиваль скасувався з вини організаторів. Нам було дуже прикро, але потім ми вирішили в Києві заїхати в маленький, але культовий клуб «Барви» і ввечері заграти там після якогось конкурсу. Було дуже класно. «Барви» — це на політехнічне, так? Так. Ковальський 5. Та, ну, так. Там ми починали, власне, 15 років тому в цьому ж клубі.
От, ну, слава Богу, вже от. А ви кінчали політехнічний? Ні. Ну, але я ні, але з барв починав кожен фактично рок-гурт київський, я так думаю. Ні, ну місце культове, тут не поспориш. Так. Тому ми з задоволенням там заграли, тим більше там наш звукорежисер так само інколи крутить якісь концерти, ну, хороші стосунки з власником, ну, тому можемо. Дуже багато людей готуються до вашого виступу, це якісь чоловіки з мечами, і ви стояли з хлистом, і якісь хлопці переодіваються в чорні шаровари. Що це має бути? Ну, стосовно хлопців, які переодягаються, це Федерація козацького фехтування «Ротар», лідер яких Твердислав Філатов мешкає в Кам'янці, і ми з ним давно товаришуємо. Вони будуть показувати шоу під одну з наших пісень сьогодні. А з мечами, ну, напевно, лицарі Кам'янця тут збираються послухати «Тінь сонця». Я вас зрозумів. Я вам бажаю гарного виступу і гарного вечора. Дякую за інтерв'ю. Дякую. За моїми плечима остання столиця Української Народної Республіки. Сьогодні ми бачили і ходу військ, і бій, і виступи гуртів. І все було дійсно класно, весело та автентично. І люди у формі, і дуже цікаво, просто неймовірно цікаво. Виступали чорноморці, гурт народного співу, виступав гурт Бекінгем, кам'янчани, виступав гурт Тінь Сонця. Просто супер. Фестиваль пройшов на 5 з плюсом. З вами був Єрмозай, відділ кадрів.